Завжди, коли я за кордоном, зараз, в ці місяці, в мирних країнах, я ловлю себе на думці, що це незвично. Незвично бути там, де люди не лякаються гучних звуків, де люди не поспішають у сховища. Я зараз бачу повну залу студентів. Зараз побачити повну залу студентів в українських вишах майже неможливо, тому що кількість пошкоджених із них вже дуже велика. Зараз дуже часто ми бачимо картину, коли і професор, викладач, і студенти виходять на онлайн з бомбосховища. І тому я рада, що в цій залі є українські студенти. Що ви можете не просто продовжувати вчитися, можете не просто вчитися в славетному закладі, але й робити це в безпеці. Хочу сказати вам саме те, що сказала б студентам в Україні, в інших країнах. Те, що ви студенти наше майбутнє. Це, можливо, дуже формальна фраза, і ви її чули багато разів, але це насправді так і є, тому що ви майбутнє всього світу. І від вас саме залежить, яким шляхом підуть наші країни. Яким шляхом піде світ. Дуже хочу для вас кращого світу. І впевнена, що ви саме ви зможете зробити цей світ кращим. Слава Україні! Слава!